Слава Україні, пані та панове, рада вас бачити. Починаємо нашу з вами розмову з дуже сумного і печального. Загинув мій побратим, свободівець Надточий Євген, 1991-2023 рік. Ось так. Цвіт нації іде у вирі, і кінця цієї війни немає. І найпечальніше, напевно, сьогодні те, що про те, що у нас є світло в хаті. Мені здається, у декого світло гасне у головах і душах. Не маємо на це права. Отже, вічна пам'ять Євгенові і вічна пам'ять всім полеглим воїнам за цей час, відколи ми з вами спілкувалися. Наша сьогоднішня розмова має, скажімо так, приватний характер. Вона стосується мене, але позаяк я стала мішенню для цієї влади, то автоматично вона може стосуватися абсолютно кожного з вас. Про що йдеться? Йдеться про те, що починаючи від 6 листопада і, напевно, десь так до листопада 16-17, на мої електронні ресурси різного характеру, починаючи від електронної пошти і закінчуючи телеграм-каналом, Фейсбуком, Інстаграм і іншими електронними джерелами, тривала безпрецедентна атака, що свідчить про сплановану спецоперацію щодо Ірини Фаріон, і я так думаю, спільно задуману федеральними службами Дикої Москви плюс нашими внутрішніми ворогами, бо про це свідчать негайно відкриті провадження кримінальні на мене за 4 статтями. Так от, позаяк ця атака тривала надто довго і надто брутально, і в дикий спосіб, то я звернулася у місті Львові до кіберполіції із заявою такого змісту про вчинення невідомими особами щодо мене злочинів. Які саме це були, шановне панство, злочини? Отже, я констатую про ці злочини у своїй заяві, а саме що з 6.11 по 14, бо саме 14 я цю заяву зареєструвала у кіберполіції з метою моєї дискредитації, а також розпалювання національної ворожнечі, саме так, і приписування це мені, було вчинено несанкціоноване втручання в роботу моїх комп'ютерних мереж, кібератаки та злам моїх обліковників в інтернет-мережі, було створено та розповсюджено шкідливі програми та неодноразово збережено і незаконно змінювано з подальшим поширенням моєї конфіденційної та спотворної інформації про мене у соціальних мережах. Крім того, невідомі мені особи у цей період з метою тої ж самої дискредитації чинили безпрецедентну кількість дзвінків з погрозами та образами на мій месенджер, на мій мобільний телефон, і надзвичайно знаково, що абсолютна більшість тих дзвінків має московських адресатів. Тобто, як бачите, до цієї кампанії з моєї дискредитації залучено нашого дикого ворога. 13 листопада невідома особа взагалі публічно розповсюдила мої дані, маю на увазі і мій телефон, місце моєї праці, паспортні дані, ідентифікаційний номер, тобто абсолютно все. Далі відбулися заклики на тих, не буду називати на яких ресурсах, заклики переслідувати мене, заклики до фізичного насильства. Звісно, і це все поширилося після, на мою думку, надзвичайно делікатного і вишуканого мого інтерв'ю такий собі журналіст на прізвище Соколова. Із цього її інтерв'ю було брутально повисмикувано якісь мої цитати, їм надано перекрученого невластивого змісту і максимально поширювано через такі канали, як «П'ятий», «Прямий», потім долучився до цього каналу «1+1», «ТСН», а потім таких два ресурси з дуже низькою професійністю, як «Суспільне» і «Громадське», а далі вже щоразу дрібніші, так би мовити, шавочки. Про що йшлося? Йшлося про те, що я зверталася, що я у своїх словах наголошувала на тому, що абсолютно всі рівні перед законом, і незалежно від того, хто ти є, ти маєш навчитися виконувати мовні приписи, які стосуються і Збройних сил України, і які стосуються мовного закону, і стосуються, зрештою, Конституції України. Все це було спотворено і викривлено у потрібному для них світлі, аби протиставити Ірину Фаріон якомусь підрозділу Збройних сил України. Немає сенсу його називати, оскільки це безпрецедентні і дикі маніпуляції. Так от, я не про це. Я про те, що після оприлюднення цього відео, починаючи від 6 листопада 2014 року, почалося втручання в мою приватну інтернет-мережу під час прямої трансляції моїх курсів. Закликаю вас долучатися до тих курсів. Вони є щопонеділка з 19 години до 20:20. Я вам дуже дякую за працю. Вона дуже інтенсифікувалася. Українці, власне, належить до того штибу людей, що чим більший тиск, тим більший опір. Я сподіваюся, що ми цей опір будемо чинити з вами дуже послідовно. Так от, вони намагалися зайти у мою пряму трансляцію безконечно під час 1,5 години роботи безперервно телефонували на мій телефон різні номери.
що відбувалося далі. Далі намагалися зайти в мій обліковник, тобто мені безконечно чи нескінченно приходили паролі мого обліковника на номер Київстару. І таким чином один раз я лише взяла слухавку і почула дивний голос: полковник ФСБ, топорно работаєш. Тобто це яскраво підтверджує, хто є автором цієї спецоперації щодо Ірини Фаріон, яку так розкішно, так глибинно і так натхненно підтримали представники української влади і, звісно, що представники четвертої влади, наші чудесні журналісти. Від 14 листопада ця атака поновилася. Крім того, було створено спеціальні обліковники від мого імені на телеграм-каналі. Вони були заявлені як резервні обліковники, і на тих обліковниках поширювали інформацію, приписувану мені надзвичайно брутальну і нікчемну на адресу, до прикладу, пані Поліщук, яка відома у нас як пташка. Відповідні засоби масової інформації саме з тих фальшивих каналів цю інформацію активно поширювали. Скажіть, будь ласка, чи не мала я у такому контексті потреби звернутися до відповідних органів силових нашої влади, аби вони розслідували цей, можливо, кримінальний злочин щодо мене? Отже, я звернулася. Які мали бути дії подальші силових органів влади? Упродовж 24 годин цю мою заяву мали зареєструвати у так званий, як це у них називається, зараз я це гляну, у єдиний реєстр до судового розгляду, щоб розпочати досудове розслідування відповідно до нашого законодавства і відповідно до використовуваних термінів. Я чемно чекала 24 години, тобто добу. Я чемно чекала день, другий, третій, четвертий, поки не сплив останній день, а саме 10-й, що дає мені право звернутися до суду і аби суд зобов'язав службові особи відділу поліції номер 1 Львівського районного управління поліції номер 1 Головного управління Національної поліції у Львівській області. Даруйте, я змушена це все прочитати, бо так вони складно називаються, аби суд змусив ось цих людей внести у єдиний реєстр до судового розгляду викладені в моїй заяві відомості щодо вчинення кримінальних правопорушень, які я вам дуже стисло навела. Тобто, шановне панство, буквально за кілька годин відкривають на Ірину Фаріон кримінальні провадження 14-го чи 15 листопада. Буквально за 15 хвилин Ірину Фаріон звільняють з роботи з огляду начебто на так званий аморальний проступок. Натомість, коли я звертаюся до силових органів з вимогою відкрити кримінальне провадження щодо тих дій, які вчиняють щодо мене невідомі особи, то на це ніхто не звертає уваги і не вносить у досудовий реєстр. І мені доводиться вдаватися до суду, аби суд змусив відповідні силові органи влади реагувати на те, як переслідують, цькують, погрожують громадянку України, яка називається Ірина Фаріон. Ось така сьогодні оповідь. Звісно, я вам відразу повідомлю про те, чи суд ухвалив рішення, зобов'язавши відповідні силові органи Львівщини внести мою заяву у перелік досудового розслідування. Чи не свідчить це все, шановне панство, про те, що саме наша прекрасна влада в найактивніший спосіб долучена до дефамаційної кампанії щодо мене? Даруйте за цей чужий термін, українською мовою це звучить дискредитація, очорнення із відповідною винятково політичною метою. Проте, чи може нас з вами щось зупинити у нашій боротьбі за українську державу? У нашій боротьбі за нашу правду, у нашій боротьбі за нашу перемогу. Я би дуже рекомендувала нашій чарівно-косово-прекрасній владі не розпочинати другого фронту війни. Війни з українцями всередині країни. Складається таке враження, що ви вже не зважаєте на зовнішній фронт, що основним вашим ворогом перестали бути московити. Тепер ворога треба знайти всередині країни. І втіленням цього ворога стала ось ця особа, яка сидить перед вами. Тому моя боротьба лише розпочинається, звісно, що в межах чинного закону. Даруйте. Наступного разу я вас обов'язково проінформую про те, як розгортається ось ця справа із реєстрацією моєї заяви з фактами, які я трактую як загроза для мого навіть життя. Отже, казав Тарас Григорович, борітеся, поборете.
Тому закликаю вас активно відстежувати все те, що відбувається у середині нашої з вами святої держави. Бо досі основна наша увага була зосереджена передусім на фронтах. Виявляється, відкрито фронт і внутрішній. Тому слава нації і смерть ворогам!